Молитва – це радість і сила, молитва у Дусі Святім. Коли ми неначе на крилах злітаємо небо у ні, молитва дає перемогу, веде до небес, до Отця. Вона освітляє дорогу, в нім правда і вічне життя. Молитва – це Божа присутність, це сонечко ясне за хмар, це щастя небесного сутність, великий від Господа дар. Молитва, наповнена духом, це краще, ніж мед для душі. Коротка вона чи довга, у голос звучить чи тиші. Як важко буває і сумно, молімось до Бога в цю мить. А Він неодмінно почує і радість душі забринить. Молімось вранці несімо, до Нього прохання усі. А ввечері дякуємо щиро, що з нами Він є на землі. А краще сповнятися духом, колись так Ісус сам сказав. Хай буде це нашим девізом, девізом для кожного дня.